У санаторії «Квітка полонини» діє нова лікувально-діагностична програма «Детокс». Це шестиденний ефективний немедикаментозний курс очищення організму всіх його органів та систем від шлаків та токсинів, який допоможе відкоригувати надлишкову масу тіла. Це курс очищення організму від шлаків та токсинів, які накопичуються в організмі за рахунок в результаті неправильного харчування, екологічних факторів, стресів та малорухомого способу життя. Дієтерапія направлена на відновлення роботи травної системи, очищення печінки, жовчного міхура та жовчно-вивідних шляхів, на покращення обміну речовин та активацію важливих біопроцесів. У лікувально-діагностичну програму «Детокс» входить велика кількість лікувально-оздоровчих процедур. Це такі як хайтоп-терапія, натуральні мінеральні ванни, фітотерапія, загальний класичний масаж, фітобочка, акваеробіка, скандинавська ходьба, йога. Розроблене спеціальне харчування, яке спрямоване на виведення токсинів та збагачення організму різних мікроелементів та вітамінів. Зокрема, серед оздоровчих процедур є й акваеробіка. Це ритмічні вправи, які виконуються у воді під таку ритмічну музику. Це один із видів приємних і доступних видів фізичної активності. Фахівці вважають, що акваеробіку можна займатися як незалежно. Почти всім, незалежно від віку і стану здоров'я. Також відпочиваючі зможуть займатися альтернативним видом спорту, який підходить усім без винятку. Мова про скандинавську ходу. При скандинавській ходьбі втрачається в два рази більше калорій, ніж при звичайній ходьбі. Покращується кровообіг, покращується сон. Однією з найприємніших процедур у програмі «Детокс» є масаж. Класичний масаж позитивно впливає на м'язи, зміцнює зв'язки та суглоби, усуває больові відчуття, а також посилює імунну систему та покращує психоемоційний стан людини. Масаж – то є як з давніх давен, з історії нашого людства, скажімо так, є потреба, є розслаблення, є оновлення, скажімо так. І я всім пацієнтам своїм рекомендую робити масаж, включно чи загальний, чи воротникову зону, чи просто спини. Бо все ж таки, як-не-як, після, наприклад, наша пандемія тепер, от коронавірус. Скажімо так, люди після коронавірусу багато є, що в них є защемлення, відложення солей і багато неврологічних таких ситуацій, які можна виконати, справити з одним навіть масажем. Варто наголосити, що процедура детоксу включає у себе спеціально розроблене харчування. Завдяки шестиденному лікуванню можна отримати дуже гарні результати. Після терапії відбуваються позитивні ефекти, такі як покращується самопочуття та настрій, покращується стан шкіри, волосся, знижується зайва вага, нормалізується артеріальний тиск, знижується рівень холестерину та ліпідного обміну, підвищується імунітет, нормалізується мікроциркуляція крові. Лікувально-діагностична програма «Детокс» вже користується популярністю, адже дає вражаючі результати для схуднення та здоров'я загалом. Ти 6 днів, оце виганяєш з себе всі шлаки. Ну і що, ми схудли, я схуд на 4 кілограми. Так, я на 3. На 3. Ну, тобто ми не схудли тут. З нас це все вийшло. А ще покращився стан шкіри, стан волосся та взагалі самопочуття. Класно. Легке. Спочатку так. Мій організм думає: Валерій Іванович, що ти мені даєш? Що то за капуста? Без солі, без цього. На третій день я вже став відчувати і з задоволенням їсти все без солі. І мені дуже подобається. Це дивовижно. Далі, в мене не було такого бажання сала з'їсти, чогось смаженого такого, копченості. Нема цього. Проходити процедуру детокс можна раз у півроку. Курс лікування проходить під індивідуальним контролем кваліфікованого спеціально підготовленого лікаря, який за необхідності коригує ті чи інші елементи програми.
персонально для кожного пацієнта. А ефективність терапії підвищують унікальні природні фактори – мінеральні води Лужанська-4, Лужанська-7, Поляна-Квасова, чисте гірське повітря, цілющі карпатські трави, ландшафтна терапія.